Хочу розповісти вам маленьку історію. Мені потрібно було спекти торт на день народження маленькому онуку. Смачний, м'якенький і нешкідливий для дітей. Вибір упав на морквяний торт. І знаєте що? Смак моркви в ньому зовсім не відчувається. Торт виходить ніжний, вологий, м'який, з легкою цитрусовою ноткою. Дорослим він так сподобався, що попросили повторити. Другий раз я вже пекла варіант з горіхами та родзинками. Вийшов зовсім інший торт, ароматний, пряний, більш насичений. А тепер давайте готувати. Все дуже просто, продукти доступні. Моркву натираю на дрібній терці. Потрібно 200 грам. З апельсина знімаю тільки яскраву цедру. Білу частину не чіпаємо, вона гірчить. До яєць додаю цукор, ванільний цукор. Взбиваю, поки суміш не збільшиться в декілька разів і не побіліє. Додаю олію. Тепер цедра і морква. У борошна додаю розпушувач і просіюю. Ложкою обережно вимішую тісто знизу до гори, без міксера. Дно форми вистилаю пергаментом. Виливаю тісто. Діаметр моєї форми 24 см. Випікаю 40 хвилин при температурі 170 градусів. Готовність перевіряю шпажкою. Суха, значить готова. Даю бісквіту повністю охолонути. Переходимо до крему. Беру цукрову пудру, холодний сир маскарпоне та вершки жирністю не менше 30%. Збиваю кілька хвилин, тільки до загущення. Також крем можна зробити з вершкового сиру та вершків або сметани з цукром. Довго не збивайте, щоб крем не розшарувався. Тепер збираємо торт. Розрізаю бісквіт на 2 коржі. Якщо у вас форма менша і тісто піднялося вище, робіть 3 або навіть 4. Спочатку роблю надріз по колу, потім розрізаю до кінця, так виходить рівніше. Перемащую коржі кремом. У мене були великі упаковки вершків і сиру, тому крему вистачило ще й на інший торт, його теж покажу. Накриваю торт мискою і ставлю в холодильник на ніч. Зранку прикрасила свіжою малиною. І це просто казка. Подивіться, який він ніжний, вологий, з апельсиновим ароматом. Просто мрія. А тепер другий варіант. Він пряний, ароматний. Рецепт той самий, але додаємо родзинки, волоські горіхи і трішки кориці. Горіхи подрібнюємо блендером, а можна і ножем. Родзинки замочую в гарячій воді на 5-10 хвилин. До збитих яєць додаю олію, горіхи, цедру і моркву. У борошно з розпушувачем додаю корицю. Щоб родзинки рівномірно розійшлися в тісті, змішую їх з невеликою кількістю борошна, а потім додаю в кінці.
печеться так само. Цей торт я прикрасила кокосовою стружкою. Він м'який, вологий і дуже-дуже ароматний. Приготуйте, і я впевнена, ви будете задоволені. Якщо рецепт вам сподобався, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Бажаю вам смачних страв і чудового настрою. До наступних зустрічей на кухні!